25 листопада в рамках візиту до Одеського регіону надзвичайний та повноважний посол В'єтнаму в Україні та Республіці Молдова Нгуєн Хонг Тхач зустрівся з керівництвом Одеського національного медичного університету. Делегацію, яку супроводжували представники Українського фонду культури, Одеської обласної ради миру та відомі громадські діячі, зустрічав ректор ОНМЕДу, академік Академії медичних наук України Валерій Запорожан. Надзвичайний та повноважний посол підкреслив, що Україна та В'єтнам мають давні взаємні відносини, та висловив підтримку українському народу, який страждає від російської агресії. Нгуєн Хонг Тхач високо оцінює досягнення Одеського вищого навчального закладу в сфері науки, системні надання навчальних програм та післядипломної освіти та висловив сподівання, що така співпраця буде продовжена найближчим часом. Свого боку, Валерій Запорожан підкреслив, що Одеський національний медичний університет є одним із провідних європейських освітніх закладів нашої країни та єдиний в Україні, хто отримав міжнародну інституціональну акредитацію Незалежної агенції з акредитації та рейтингу, що гарантує визнання дипломів для подальшого здобуття освіти випускників, конвертованості кваліфікацій, розширення можливостей працевлаштування та затребуваність на глобальному ринку медичних послуг. Результатом обговорення стало підписання меморандуму про співпрацю. Сьогодні мій перший візит в університет і зустрічався з ректором університету, але у мене впевнення, що ми як довгі друзі, тому що я бачу, що у нього є любов к В'єтнаму, а у мене є любов к Україні. Це основа для співпраці. І я дуже рад, що я зробив вот этот візит, і вот ректор правильно сказав, що найголовніше, ми подписали соглашение, меморандум. И ректор, он правильно сказал, что самое главное – это реализация. Поэтому мы постараемся реализовать то, что мы сегодня подписали. Я надеюсь, что сразу же после войны, и это, наверное, будет очень скоро, и будут студенты из Вьетнама. Потому что мы видели, что университет подготовил очень хороших выпускников. Поэтому надо, это традиция, надо продолжаться. ОНМЕДу зацікавлений у продовженні навчання іноземних студентів у своїх стінах. Для цього університет забезпечений потужним викладацьким контингентом, який володіє англійською мовою навчання, потужною електронною бібліотекою, власними університетськими клініками з сучасним оснащенням, симуляційними класами для навчання та відпрацювання навичок. Все це та багато іншого Одеський національний медичний університет готовий надати в'єтнамським колегам. Наприкінці зустрічі між делегацією та керівництвом університету відбувся обмін пам'ятними дарунками на честь 30-річчя встановлення дипломатичних відносин між Україною і В'єтнамом. Зустріч була дуже теплою, особливо враховуючи той факт, що академік Запорожан вже довгі роки є почесним доктором Ханойського університету. По-перше, дуже приємна зустріч, тому що ви дуже приємна для мене людина. Мені дуже було важливо, що через багато років, після того, коли перше я жив з в'єтнамськими студентами в гуртожитку разом, а потім в Ханойському університеті зустрічався з друзями. І сьогодні третє таке важне те, що ми підписали цей меморандум, і це буде підставою для того, щоб були ще нові кроки для дружби не тільки між нашими університетами, але й між нашими країнами. І в цей скрутний час для України, коли ми дуже потребуємо підтримки всіх друзів з усього світу. Ви сьогодні, у нас сьогодні подали руку дружби, і ми підписали цей меморандум не тільки зараз, в часи війни, але й на майбутнє, щоб ми, як завжди, друзі, і маємо майбутнє для наших дітей, студентів, які будуть потім працювати у В'єтнамі. Мені приємно, що я отримав сьогодні ще одного нового друга з В'єтнаму.
подальших планах можливі перспективи обміну українськими та в'єтнамськими студентами для підвищення рівня співробітництва та переймання досвіду навчання медичних дисциплін та взаємовигідні відвідування українських та в'єтнамських колег та науковців для читання лекцій та проведення показових медичних, діагностичних та лікувальних маніпуляцій. Головне – початок закладений. Надалі кропітка робота від фахівців обох країн.